Якщо ваш ігровий майданчик перетворився в город, не калічте себе та друзів. Настав час змін. Для вас працює сучасний спорткомплекс «Десятка». Два якісних та просторих ігрових поля зі штучним покриттям розміром 42x22. Зручне розташування в центрі міста. Спорткомплекс «Десятка». Тут ви зможете прогресувати та по-справжньому насолодитись грою мільйонів. А незабаром відкриття тенісного корту. We'll be right back.